фестиваль чеського пивового варіння, який відбувається вперше на території Колочави. Ми думаємо, що воно стане традиційним. Організатори – це сільський голова і деякі представники з Чехії. Ну, на фестивалі завтра можна буде після 2-ї години побачити виступи чеських гуртів і закарпатських. Також подегустувати 3 або навіть, можливо, 5 видами живого чеського пива. Це був задум пивоварів чеських, які є на території України, які варять пиво за чеською технологією. Колочава завжди цікава, але тепер на даний час є така одна акція, яка не обійшла бися без цього, без гостів із Чеської Республіки, тому що робилася рекреація стежка до Миколи Шугая. Раніше вона відкрилася, якась така була доста примітивна, потім чомусь її закрили, потім чомусь її там взагалі не стало тої дороги. Та стежка до Миколи Шугая якраз зараз актуальна, тому що люди, хто не приїхав, той туди йде. А через той весь бардак іти, через то сміття, яке там накидано прямо у притул до цвинтаря і не було до нього дороги. Тоді ця така ініціативна група, яку організував Дербак, голова сільради, просто взяли то сміття, вичистили звідти за кошти власні. І зробили там оцю потічок, який називається Бичковець. Його прочистили і потім побудували місток. Також це за гроші, за власні гроші, які ця ініціативна група склалася там під керівництвом Дербака.